Майже три десятиліття Петро Симоненко очолював українських комуністів. Його КПУ тричі було у владі разом з представниками так званої буржуазії – партії регіонів. А сам він наперекір комуністичним цінностям накопичував далеко не капітал Маркса, а нормальний капітал, виховував синів-бізнесменів і розлучався з дружиною, що теж якось негідне почетного звання українських комуністів. Чому саме негідне, буде далі. Але куди зник цей головний комуніст країни зараз? Можливо, після повномасштабного вторгнення він, як і деякі інші проросійські політики, раптово прозрів і розкаявся. Або навіть записався у тероборону, наприклад, як Михайло Добкін. Маркович на танку освоює професію. Ну. Тим паче, що Симоненко вже давно, так би мовити, розвивав українську мову. Що крім комуністів ніхто не займався розвитком українського язика. А якщо без жартів, то як, не маючи особливої харизми та ораторських здібностей, донечанин Симоненко зміг очолювати відновлену компартію? З яким олігархом і з яким диктатором пов'язують фінансування Симоненка? Це не Путін і не Лукашенко навіть. І куди він все ж таки зник? Зараз ми все це і з'ясуємо. А перед цим традиційно вже мольби про вподобайки та коментарі, підписки та спонсорство, яке дає, ну, безліч цікавих бонусів. Тож долучайтеся. Також нагадую і про інші свої канали, соцмережі і так далі. Все тут в описі під відео. Ну і годі затягувати, давайте починати. Народився майбутній лідер українських комуністів 1 серпня 52-го року у місті Донецьк, яке тоді носило назву Сталіну. Його батько був трактористом, а мати санітаркою. Батьки, які працюють на робітничих спеціальностях і не були якимись дисидентами або, прости господи, інтелігентами, це адекватні стартові дані для так званої радянської людини. До речі, стосовно релігії, Петро Симоненко визначав себе як атеїст. Хоча не раз публічно хрестився та згадував у інтерв'ю Христа і різні біблійські сюжети. Особливо полюбляв згадувати Іуду, коли мова заходила про зрадників комуністичних ідеалів. В юності Симоненко займався боксом і мав розряд сплавання. Але пізніше називав своїм головним захопленням гру в шахи, можливо, щоб походити на більш розумного. Після школи вступив у Донецький політехнічний інститут, який закінчив у 69-му році за фахом гірничий інженер-електромеханік. Потім Симоненко працював в інституті Дон Дніпровуглемаш на посаді конструктора, а з 75-го року почав будувати партійну кар'єру в комсомолі, ставши інструктором Донецького міського комітету Ленінської комуністичної спілки молоді. Фух, скорочено ЛКСМУ. Пізніше обіймав посади завідувача відділу і другого секретаря, а в 80-му році став секретарем Донецького обласного комітету цього ЛКСМУ. Тобто Симоненко поступово пробивався за партійною ієрархією. Байки зв'язків йому жодних не дали, тому він самостійно нарощував знайомства та вплив. Спочатку на регіональному, а згодом і навіть на республіканському рівнях. Шлях типового кар'єриста з низів робітничого класу, який тим не менш був можливий за часів СРСР. У компартію Симоненко вступив у 78-му році. До розпаду СРСР займався партійною і ідеологічною роботою на різних посадах в Маріупольському міському та Донецькому обкомі Компартії України. Далі вже майоріли прям високі посади в компартії. Симоненко до цього активно готувався і навіть навчався у головній комуністичній кузні кадрів в Київській вищій партшколі. Але диплом топ-комуніста, отриманий в 91-му році, на той час вже не гарантував йому політичного зростання. Це вже був лише папірець, в якому 80% дисциплін – це якась лабуда про марксизм та ленінізм, і у реальному житті це все в один момент стало просто непотрібним. Після здобуття Україною незалежності ще й комуністична партія була заборонена, і Симоненко влаштувався на посаду заступника генерального директора корпорації «Укрвуглепром». На своїй посаді Симоненко долучився до процесу приватизації державного майна, який стартував в 92-му році. В інтерв'ю Симоненко стверджував, що саме колишній Донецький осередок Компартії ініціював створення соціалістичної партії, тієї самої соцпартії, яку очолить пізніше відомий Олександр Мороз. Більшість колишніх комуністів приєдналися до новоствореної СПУ. Але чому ж тоді цього не зробив Петро Симоненко, не вступивши в це нове лігвисько ідейних комуністів, просто під новою незабороненою назвою? Насправді тут все просто. Симоненко вирішив взяти участь у процесі, який Карл Маркс назвав первинним накопиченням капіталу, та сподівався на щось більше за роль другої чи третьої людини у партії після Мороза. У травні 93-го Президія Верховної Ради України підтвердила чинність заборони Комуністичної партії України. Але водночас з тим зазначила, що громадяни України, які поділяють комуністичні ідеї, можуть створювати
комуністичної партії згідно з законодавством України. І тут свій шанс побачив Симоненко. Він скористався налагодженими зв'язками з червоними директорами та своїм стартовим капіталом, щоб організувати відновлюваний з'їзд компартії. У нього було два основних конкурента. Перший – це Станіслав Гуренко, чия підтримка невдалого путчу ГКЧП і призвела до заборони компартії в Україні, а другий – головний комуніст Криму Леонід Грач. Гуренко вже мав імідж політичного невдахи, а Грач, хоч в подальші роки і стане головним опонентом Симоненка, на тому з'їзді опонувати йому не наважився. Ось так, у червні 93-го Петра Симоненка було обрано першим секретарем ЦК КПУ, і у кращих традиціях комуністів він, по суті, став прижиттєвим лідером партії. Це було відео мого доброго друга, товариша, ні, не по комуністичній праці, а товариша по Ютубу, Георгія Ляшенка. Він мені неодноразово допомагав зі сценаріями, і в нього дуже крутий контент про політику. А саме він, наприклад, концентрується на огляді історії різних партій, партії регіонів, батьківщини і так далі. І ось у нього вийшло відео ще й про комуністичну партію, де буде більше деталей про внутрішні партійні чвари, фінансування і все таке інше. Тож переходьте, посилання усі в описі. У 94-му році, через рік після відновлення свого цього шобла, комуністам вдалося на старих дріжах підтримки завести в Раду 84 депутати, де вони стали основною силою. Але хоч вони і мали найбільшу фракцію, у другому та третьому скликанні Верховної Ради цього було недостатньо для формування однопартійної більшості. А вступати в об'єднання з кимось іншим комуністи не збиралися, хоча й мали певні успішні приклади взаємодії з іншими лівими партіями. Симоненко не дуже тепло відгукувався про лідерів-соціалістів Олександра Мороза. Він вважав, що Мороз зрадив справжні ідеали комунізму. І в тому числі саме він розвалив так звану групу 239 – комуністичну більшість, що існувала у першому скликанні Верховної Ради. До того ж, Симоненко не міг забути відоме гасло Мороза, яке, мабуть, заділо його серденько. Я у 94-му році під час президентської кампанії виступив із таким гаслом – хто не шкодує за Союзом, той не має серця. Хто хоче його відновити, в нинішніх умовах не має голови. Але чому, маючи найбільшу фракцію у Раді, протягом 90-х Симоненко не став головним опонентом Кучми? Ним став вже згаданий Мороз. На це є дві причини. Перша, хоча вождь компартії і вмів говорити послідовно та впевнено, оратором він був ніяким. Впевненість була перекрита його монотонністю, а самі виступи складалися здебільшого із завчених ним комсомольських штампів про трути, забезпечення державою громадян, небезпеку капіталізму і тому подібного. Звісно, у 90-ті це все ще діяло на значну кількість населення України. Але за межі своєї риторики Симоненко не виходив і доволі швидко втомлював слухачів монотонним повторенням комуністичних постулатів. До того ж, він явно програвав у харизмі, як Кучмі, так і Морозу. Але це не єдина ж причина. Інша набагато цікавіша. Симоненка часто звинувачували, що його комуністи є зручною опозицією для Кучми. Звісно, вони не були при владі і на словах критикували президента і уряд, наголошуючи на необхідності виділяти більше грошей людям і тому подібне. Але Кучма був колишнім червоним директором, який, якщо треба, то добре знаходив спільну мову з комуністами. І коли це було дійсно треба, то КПУ голосували так, як хотів Кучма. Та й критика Кучми від Симоненка була незрівняною з критикою, наприклад, президента Ющенка в майбутньому, з яким вони, до речі, навіть певний час були союзниками. Але про їх такі складні стосунки ми поговоримо трохи далі. Також ознакою, так би мовити, зручності Симоненка та комуністів для влади Кучми говорить те, що сам лідер КПУ натякав, що Тимошенко пропонувала йому оприлюднити записи майора Мельниченка, в яких говориться про причетність Кучми до вбивства Гонгадзе. Але він відмовився, бо хотів знати, що ці записи точно правдиві. Тобто Симоненко відмовився від можливості особисто представити компромат на Кучму, свого ніби опонента. Тоді як Олександр Мороз, який не прогавив таку можливість, згадував, що зустрічався перед цим з Кучмою і що Кучма вже знав про ці плівки. Тож, чи не міг Симоненко розповісти про них Кучмі? Можливо, я зараз щось додумаю, але те, що Симоненко дуже легко відмовився від можливості особисто представити компромат на свого, здавалося б, головного опонента і гнобителя українців, виглядає дуже дивно. Але перед тим, як ми продовжимо, важливе повідомлення. Зараз в мене відкритий збір на 100 тисяч гривень для підрозділу «Сліпа лють». Це частка більш великого збору на 500 тисяч. Я взяв зобов'язання допомогти зібрати 20% від цього. На ці кошти командного збору буде придбано 3 мавіки та бронеплити. Це все може в
врятує життя та здоров'я хлопців на фронті. Ну і допоможе нищити ворога, вже ж. Збір офіційний, ось пост в офіційному інстаграмі підрозділу. Тож долучайтеся, усі посилання в описі, додаткові роз'яснення також. І ще одне. За донат від 150 гривень ви зможете взяти участь в розіграші бонусів, які дає моє спонсорство. Унікальний контент, ранній вихід відео без реклами і доступ до закритої спільноти. Отримаєте це все на все життя, якщо переможете в цьому розіграші. Таких доступів розігрується 3, тож шанси перемогти великі і підвищуються сумою вашого донату. Також є шанс виграти футболку з мерча підрозділу «Сліпа лють». Долучайтеся, без нашої з вами допомоги мавіки на фронті дивовижним чином не з'являться. Дякую. Піком для Симоненка стають 98-99 роки. КПУ перемагає на виборах, отримавши чверть голосів виборців, а Симоненко разом із Кучмою виходить у другий тур президентських виборів, обходячи принципового опонента Мороза. Але політтехнологи Леоніда Даниловича за аналогію з Росією влаштували вибори під гаслом «Голосуй або програєш». Симоненком лякали електорат, розповідаючи про червону загрозу для України. У результаті лідер КПУ програв Кучмі, отримавши підтримку 38% виборців. Особливо образливою для Симоненка стала несподівана поразка у другому турі на рідній Донеччині, після перемоги там у турі першому. Тут вже свою роль відіграв голова Донецької ОДА Віктор Янукович, який всіма правдами і неправдами хотів вислужитися перед Кучмою і дав команду фальсифікувати вибори по всій області у турі вже другому. Саме тому результат так разюче і відрізняється між туром першим і другим. Ну а Кучма таку відданість колишнього директора автобази оцінив доволі високо, через 3 роки призначивши його прем'єр-міністром і своїм наступником, піднявши повище і весь Донецький клан. Щодо Симоненка, то він довго відмовлявся співпрацювати з іншими опозиційними силами, хоча здавалося б, Кучма фальсифікував власну перемогу. А шанс на неї хоча й примарний був у Симоненка. Тож тут не тільки небажання оприлюднювати плівки Мельниченка були, а й відмова від участі в акції «Україна без Кучми» спільно з соціалістами і правими партіями. Ситуація почала змінюватися після парламентських виборів 2-го року. На них КПУ програла партія Ющенка «Наша Україна». І схоже зрозуміли, що треба бути більш радикальними в плані опозиції до Кучми. До речі, сам Мельниченко натякав, що у нього начебто є записи розмов президента Кучми і лідера КПУ, які ті вели поза межами президентської адміністрації. Тобто там були якісь домовленості. Звісно, Симоненко це все заперечував. Але про існування сепаратних домовленостей між Леонідом Даниловичем і Петром Миколаєвичем за часів Кучми кулуарно згадували багато парламентарів і не раз писали журналісти. Тож, скоріш за все, саме в цьому і є причина зручності Симоненка та комуністів і відсутність реальної їх опозиційності. Хоча здавалося б, Кучма – батько капіталістичного олігархату у гіршому прояві з радянських агіток. Але ні, домовленості заради якоїсь наживи важливіші. Але все ж таки все трохи змінюється у 2-му році. КПУ, Соціалістична партія і блок Юлії Тимошенко провели прес-конференцію, на якій підтвердили намір почати акції громадянської непокори 16 вересня під гаслом «Повстань Україну» з метою проведення дострокових президентських виборів. Симоненко погодив на це, ймовірно, через те, що згідно з опитуваннями, саме він та Ющенко виходили у 2-й тур у разі дострокових виборів. А Ющенко на той момент ще не підтвердив свою участь в акції. Тому більшість політичних дивідендів мав отримати якраз Симоненко. І як він стверджував, початково КПУ виходили з плакатами проти Кучми і проти Ющенка також. На наших транспарантах було написано «Україна без Кучми і Ющенка». У підсумку акція «Повстань Україну» не досягла своєї мети. І хоча протести не підвищили рейтинг жодному з учасників, разом з тим саме діями опозиційних сил були найбільше задоволені виборці. А рейтинг Кучми став рекордно низьким. Категорично так йому говорило лише 3% виборців. Такий собі льоня 3%. Симоненко ж почав критикувати і опозицію, наприклад, за рішення подати позов до Конституційного суду з метою визнати неконституційним можливість обрання Кучми на 3-й термін. Мовляв, після цього у суду з'явиться підстава визнати, що Кучма може балотуватися на наступні вибори. Так, до речі, і сталося. 30 грудня 3-го року Конституційний суд оприлюднив рішення, в якому визнано конституційним право президента Леоніда Кучми балотуватися на виборах наступного року. Суд обґрунтував це рішення тим, що оскільки нову Конституцію України було ухвалено у 96-му році, то першим терміном президентства слід вважати той, що почався після виборів 99-го року. Проте Кучма на той момент вже не збирав знову йти в президенти. Та й наступник Януковича вже був обраний. Тож виникають тут питання, чому опозиція була такою недалекоглядною і чому Симоненко так добре знав, яке рішення прийме КСУ.
ЗСУ. Можливо, він був у тіснішому контакті з Кучмою, ніж вважалося. А може, це Ющенко зробив такий необдуманий політичний крок і переоцінена була незалежність Конституційного суду? Невідомо. На наступних президентських виборах за Петра Симоненка, незважаючи на всі його потуги сидіння на двох стільцях одразу, проголосувало лише 5% виборців. Після поразки він закликав у другому турі голосувати проти всіх, тобто проти Ющенка і проти Януковича. Але по факту голоси електорату комуністів відійшли саме до Януковича, якого Симоненко майже не критикував. Він критикував Кучму, нещадно критикував Ющенка, а Януковича – ні. Його гнів лише сипався, як не дивно, на російських політтехнологів Януковича, яких він називав на честь їхнього керівника Глеба Павловського – глєбушками. Я не раз говорив у Москві, що Росія Україну не знає. Глєбушки прорили величезний рів у взаєминах між нашими країнами. Вони так і не зрозуміли, що таке західна частина України, яка 600 років була під Польщею. Не зрозуміли, що таке менталітет нашого сільського жителя і що Україна вже змінилася. З погляду духовності, ролі православ'я, культурних традицій. Оце правильні слова, але враховуючи те, що заявляв сам Симоненко пізніше, стає незрозумілим, а що він пропонував принципово іншого у підсумку. Бо надалі вам стане очевидно, що його риторика нічим не відрізнялася від риторики сучасних російських пропагандистів і тих же так званих глєбушек, які вигадували байки про сорти, бази НАТО і іншу ахінею. Можливо, Симоненкові тоді ще просто не платили з Росії, щоб він ніс якусь околесицю. Але особливо позиційність Симоненко, якщо те, що було до цього можна вважати такою, розквітла за часів Ющенка, принаймні якщо судити по тону та кількості звинувачень у бік третього президента України. Симоненко заявляв, що за роки незалежної України, особливо коли президентом був Ющенко, відбувся процес фашизації суспільства, і сьогодні існують організації профашистського штибу. Лідер комуністів говорив, що не вірить в Голодомор, і звинувачував Ющенка в використанні голоду для розпалювання ненависті. Також він заявляв, що до Сталіна слід ставитися з повагою. У відповідь на це Ющенко заявив, що він хоче новий закон, що забороняє заперечення Голодомору. І такий закон так-то був прийнятий 28 листопада 6-го року. І що цікаво, за закон про Голодомор 32-33 років в Україні проголосувало 20 з 21 членів тої самої компартії. В тому числі і Симоненко за це голосував. Але вже наступного дня після прийняття закону Симоненко закликав спікера Олександра Мороза відкликати вже ухвалений закон. За його словами, комуністи виступають за скасування норми про відповідальність за заперечення Голодомору, тобто те, чим сам Симоненко активно і займався. Виходить, що або це була якась домовленість комуністів із помаранчевим табором, щоб вкинули голоси, або вони просто неуважно прочитали текст законопроекту і не внесли поправки. Ну, тобто, як професіонали, вони такі собі були. Як це ще пояснити, я не знаю. А ось із лідеркою батьківщини Юлією Тимошенко у Симоненко склалися куди кращі стосунки, ніж з Ющенко. Після призначення Юлі на посаду прем'єрки комуністи швидко знайшли з нею спільну мову. Ключовою тут була тристороння зустріч Тимошенка, Симоненка і Григоришина, російського олігарха, де сторони домовилися про взаємну лояльність. Про зв'язок КПУ з російським олігархом Григоришиним буде трохи далі. Так ось Тимошенко не лише зберегла за КПУ деякі посади заступників міністрів, але й реалізували нові кадрові рішення на їхню користь. У відповідь комуністи завжди в критичний момент підставляли плече Тимошенко. Так, не формалізуючи стосунків, КПУ стала фактично частиною влади. І тут все було зроблено доволі хитро, адже комуністи не світилися на перших ролях і не псували реноме ні собі, ні Тимошенко. Вони були якимись там замами і замами зам. До прикладу, заступником міністра працював Валерій Бідний, зять екс-спікера комуніста Олександра Ткаченка. У МВС заступником міністра був Василь Мармазов, син депутата від КПУ Євгена Мармазова. Заступником міністра юстиції за квотою комуністів продовжив працювати Володимир Богатир, представник КПУ в Центрвиборчкомі. І таких прикладів ще чимало. Варто було компартії не підтримати відставку уряду Тимошенко, як за декілька днів посаду голови Державного комітету лісового господарства посів комуніст Микола Тимошенко. Це просто однофамілець. Також в Нафтогазі заступником голови правління був Вадим Чопрун. Він зберіг цю посаду завдяки своєму другові Петру Симоненко. Тож, як ви бачите, Тимошенко не гребувала співпрацювати не тільки з регіоналами, коли створювала так звану ширку, тобто широку коаліцію, а й весь час працювала разом з комуністами, залишаючи і призначаючи людей Симоненка на різні посади заступників в уряді. Ну і це цілком собі можна було робити, бо ці
Ці комуністи вже явно майже не тхнули цією поганською ідеологією. Залишилися лише старі лозунги та обіцянки. Ну а тепер давайте подивимося, як фінансувалася ця партія, і поговоримо про основну чесноту комуністів, яку вони декларували – чесність і боротьба з буржуазією. Симоненко формував це твердження по-різному, як протистояння капіталістичній небезпеці, загрозі транснаціональних корпорацій та представників великого бізнесу. І якщо вони такі чесні та ідейні, то звідки брали кошти на фінансування виборчих кампаній, утримання розгалуженої партійної мережі та всіх цих антифашистських комітетів України, які вони настворювали? Симоненко не раз стверджував, що партія існує завдяки партійним внескам, і що самі нардепи від КПУ скидаються коштами на передвиборчу програму зі своїх зарплат. Але якщо поглянути на звіт партії, наприклад, за 16-й рік, а це вже були часи, коли компартії не було у парламенті, то профінансували комуністів не сотні і навіть не десятки тисяч відданих ідеології сепартійців, а всього лише 300 людей. Причому найбільші внески 16-19 роки здійснювали ті ж самі колишні нардепи від КПУ. І такі донати іноді перевищували річну зарплатню депутата. А у звіті за 19-й рік кошти на рахунок КПУ надходили тільки в січні та червні. Частина зарахувань відбувалася в один день і в одній області. Та має послідовну нумерацію розрахунків документів. Тобто це все фікція для того, щоб приховати реальні джерела фінансування. І якщо у 90-ті ще можна припустити, що навіть в умовах постійної фінансової нестабільності, невиплат зарплат та інших проблем, все одно знаходилися люди, які скидали копійку у казну компартії, чи їх, наприклад, змушували це робити на підприємствах, де директор був червоний, то ось з падінням популярності комуністичної ідеології в Україні і появою альтернативи у електорату КПУ в обличчі партії регіонів, варіантів з фінансуванням добровольчими внесками просто не могло і бути. Є в КПУ і свої мультимільйонери, як от Ігор Калєтнік, який був головою Державної митної служби. А вже у 13-му році, коли він був першим заступником спікера, у своїй декларації за 13-й рік зазначив, що отримав подарунків на суму майже 70 мільйонів гривень. Це ще за старим курсом по 8, тобто майже 10 мільйонів доларів. І ви могли подумати, що ось він той депутат, що фінансує комуністів. Але майже таку ж суму Калєтнік переказав на зарубіжний банківський рахунок. Тобто просто вивів їх з країни. Найчастіше з фінансуванням компартії пов'язують російського олігарха, того Костянтина Григоришина, якого ми згадували. Він був зв'язуючою ланкою між Симоненком і Тимошенко у роки прем'єрства останньої. Григоришин мав низку компаній в Україні, Росії і Європі. У 13-му році журнал «Фокус» оцінив статки Григоришина в 1,8 мільярди доларів. Це 8-ме місце в Україні на той момент. При тому, що українське громадянство бізнесмен отримав лише у 16-му році. Григоришин не приховував, що дружить Симоненко і є прихильником комуністичної партії. На виборах 12-го року у списку КПУ були три людини, яких пов'язували особисто з цим Григоришиним. Ох уж ці олігархо-комуністи, це є прям якась конкретна шизофренія. Також КПУ перебували у коаліції з регіоналами, з якими вони мали б вести класову ідеологічну боротьбу, але щось не склалося. І багато представників та родичів комуністів отримували посади у виконавчій владі знову. А згідно з так званою чорною бухгалтерією партії регіонів, у другому півріччі 12-го року партія регіонів витратила близько 70 мільйонів доларів на фінансування політичної діяльності. В тому числі певні суми передавалися комуністичній партії України. І десь там ще була партія ВО «Свобода», наприклад. Ще є дані, що Симоненко брав гроші у Саддама Хусейна. У 4-му році газета «Альмада» опублікувала так званий список агентів впливу режиму Саддама Хусейна. Одержувачами іракської нафти названі 270 приватних осіб і організацій різних країн, в тому числі і з України. У той же час незалежна неурядова організація «Інститут по вивченню мас-медіа країн Близького Сходу», що також розмістив на своєму сайті обнародовані списки, вказує, що в Україні СДПУ Медведчука і Соцпартія Мороза отримали по 1 мільйони барелей, а Компартія – цілих 6 мільйонів барелей саддамівської нафти. Тобто це був, скоріш за все, підкуп. І це вже в ті часи, коли цей близькосхідний диктатор вбив чимало людей і розпочав не одну криваву війну. Олігархи, влада, диктаторські режими – не вистачає тільки Росії, я вже ж Китаю. І щодо Китаю якоїсь конкретної інформації немає. Але Симоненко часто їздив в Україну сучасного комунізму і розповідав, що в Україні треба впроваджувати китайську модель. Можливо, під час цих візитів він вибив якісь кошти у китайського старшого брата для побудови комунізму в Україні. Тим паче, що КНР займається такими речами в інших країнах. І це на 100% відомий факт. Але щодо Симоненко, чіткого якогось розслідування чи документу немає. А от щодо фінансування з Росії, вже немає тут жодних сумнівів. Бо ще у другій половині 2000-х журналісти та різні інсайдери писали про російські джерела фінансування
організації Медведчука «Український вибір» теж мене здивували. І часто разом із цим згадували КПУ, яка теж отримувала гроші на свою проросійську діяльність в Україні. Симоненко регулярно їздив до Москви, де зустрічався з вождем російських комуністів Зюгановим, який теж відігравав роль зручної позиції для влади своєї країни. Після цих візитів лідер КПУ особливо активно починав розповсюджувати московську повісточку в Україні, та й взагалі страждав на типове імперське мислення. Когда я из Китая последний раз вернулся, простите, я патриот Украины, но я уже с Борисполя ехал и смотрел на Киев, обрисованный, там, загаженный весь, я думаю, в какую я деревню вернулся. Багато заяв про цікавий спосіб збагачення Симоненко робив його головний конкурент у Компартії Леонід Грач. Він заявляв, що лідер Компартії отримує відкати за участь у парламентській більшості. Петро Миколаєвич з відкатів за участь в тому числі в коаліції і в президентській кампанії величезні доходи має, а люди у фракції – це, знаєте, раби, такі йому і потрібні, без мозки. А ті, хто принаймні щось розуміє, щоб рот тримали закритими. Ви спробуйте там відкрити рот, коли вони всі заангажовані, не знають, куди сина посадити, чи то під міністра МВС, чи то під міністра економіки. І на постійному зв'язку з Григоришиним. Ці твердження Грача перегукуються з реальними фактами працевлаштування синів комуністів на посади у виконавчій владі. Хоч його і не можна вважати кращим за Симоненко цього Грача, тут такий собі цілком канонічний випадок жаби і гадюки. Але під час саме таких внутрішньопартійних розборок і спливають реальні факти. Очевидно, що у КПУ була чорна партійна каса, в яку вкладалися Григоришин, Росія, Партія регіонів та комуністи, ну і Саддам Хусейн. Але схоже, що Грач дещо переоцінив свої сили та недооцінив своїх однопартійців. Бо наважившись у, здавалося б, вдалий момент атакувати Симоненка, він був виключений з фракції та з партії. Виходить, що людям у фракції все ж якісь кошти перепадали, і не зовсім вони там усі раби були. Інакше чому б їм не підтримати цей внутрішньопартійний путч? Виходить, їм все подобалось. Парадоксально, але Симоненко грав роль опозиціонера, навіть будучи при владі. Якщо перед обранням Януковича президентом він ще дозволяв собі якось зазіхати на імідж лідера партії регіонів, в основному наголошуючи, що він робить недостатньо для збереження прав російської мови і антинатовської боротьби, то після обрання легітимного головний комуніст тактично уникав звинувачень у бік Януковича. Через півроку перебування у коаліції з регіонами і тушками Симоненко заявляв, що комуністична партія – це єдина політична опозиція, при тому, що вони в коаліції. За словами Симоненка, КПУ увійшла до більшості у парламенті заради стабільності та ефективності роботи Верховної Ради, щоб відстоювати і захищати права трудящих, права і свободи найманих робітників. А співпраця у Верховній Раді – то це певна тактика в умовах влади олігархічного капіталу. Основною жертвою нападок з боку вождя був перший віце-прем'єр Сергій Тігіпко. При цьому лідеру сильної України найбільше діставалося до парламентських виборів 2012 року. Симоненко критикував податковий кодекс Тігіпка Азарова, прозваний у народі Кат, заявляв, що у випадку з Тігіпком технологи надули повітряну кульку для того, щоб у черговий раз обдурити українського виборця. Він радів посереднім результатам цього Тігіпка на місцевих виборах у листопаді 2010 року. Фактор, який вселяє в комуністів оптимізм, це серйозна поразка на жовтневих виборах Тігіпка, найбільш розкрученого на даний момент проповідника так званих непопулярних реформ, бо очолювана ним сильна Україна взяла втричі менше голосів, ніж передрікали її буржуазні соціологи. Запекла пролетарська критика Симоненка дотяглася і до прем'єр-міністра Азарова. Лідер КПУ підкреслював, що Азаров недостатньо йде на зустріч Москві у створенні таможенного союзу, який лобіювали комуністи. А підняття тарифів урядом Азарова називав тупим рішенням. Але коли в березні 2011 року БЮТ і НУНС намагалися зібрати підписи щодо недовіри до уряду, Симоненко, який ледь не щотижня критикував цей самий уряд, заявив, що поки що рано розглядати це питання. Все за перевіреною тактикою зручної опозиції, яка лає, але знає своє місце і хазяїна за руку не цапає. З політичного боку це було розумне стратегічне рішення. КПУ треба було залишатися поборниками марксистсько-ленінських ідей і не давати своєму виборцю розчинитися в електораті партії регіонів, як це зробив той же Тігіпко. Після злиття своєї сильної України він повністю взяв на себе відповідальність за дії уряду і влади. Але Тігіпко не отримав ні посаду прем'єр-міністра, ні перше місце у списку партії регіонів. Тобто ним просто скористувалися. А комуністи були не такі. Комуністи ж, натомість перебуваючи при владі і маючи купу своїх заступників міністрів і інших посадовців,
які не відсвічують і не привертають зайвої уваги, бо отримували посади заступників, змогли втримати свій електорат. Їхні шанси обратися до парламенту поховав лише остаточний крах регіоналів і втеча Януковича, і початок Криму, війни на Донбасі і так далі. Після цього Симоненко вже доєднався до звинувачень і засуджень діяльності президента-втікача, як, до речі, зробила і більшість тих самих регіоналів. Ну, добре, ми все говоримо про партію та її позиційність чи підігравання комусь. А як щодо особистого слідування марксистсько-ленінським завітам самим Симоненко? Чи зневажав він капіталізм в приватному житті? Першою дружиною Світланою Симоненко одружився у 74-му році. У шлюбі народилося двоє синів. У той же рік перший син – Андрій, а через 3 роки – Костянтин. І можна впевнено стверджувати, що ідеали комунізму своїм синам він причепити не зміг. Обидва брати були співзасновниками кількох фірм. А старший син Андрій у 10-му році був призначений на посаду першого заступника голови Державного агентства України з інвестицій та розвитку. Сам Петро Симоненко, коментуючи призначення свого сина бізнесмена на державну посаду, заявив наступне: «Я дуже серйозно порушував перед керівництвом Кабміну питання про те, що сьогодні треба серйозно зайнятися інвестиційною політикою, а не просто цими розмовами. Тому, коли постало питання, мої побажання сприйняв і Андрій Петрович Клюєв, бо це політика створення нових робочих місць, політика конкурентно спроможної продукції, та у цьому випадку я просив, щоб мій Андрій тоді зайнявся цим питанням. На користь партії, на користь держави». Варто згадати, що Андрій Симоненко одружений на доньці депутатки 5 скликань Верховної Ради Катерини Ващук. Ващук намагалася весь час триматися партії влади, тому своє останнє скликання обралася від партії регіонів. Лідер КПУ з цього приводу сказав: «Я б погрішив проти істини, якби сказав, що всі в компартії з розумінням поставилися до весілля мого сина». Тобто він був ідеологічним зрадником. Але такі чесноти, як спільне майно та необхідність діли з іншими, Петро Симоненко все ж таки зміг виростити у своїх синах. Так, годинник швейцарської марки Франк Мюллер, з яким мав необережність засвітитися на фото лідер комуністів і який коштує щонайменше 10 тисяч доларів, Симоненко подарували друзі. Чим не приклад для власних нащадків відомого прислів'я: не май 10 тисяч доларів, а май 10 тисяч друзів. А також Андрій Симоненко прихистив батько у своєму особняку у селищі Мостище. Головний комуніст заявляв, що мешкає там тимчасово з дозволу сина, якому і належить цей будинок. У лютому 14-го року активісти самооборони завітали до маєтку, у якому побачили передпокій з позолотою, знайшли пістолет і такий собі набір шпигуна, рацію, систему прослуховування та бронежилет. А у гаражі ще й новенький Астон Мартін, ну, чисто Джеймс Бонд. Схоже, що на той момент Симоненко-старший там вже дійсно не жив, бо переїхав жити в будинок тещі і їздив на її автомобілі. Але до цього ми ще повернемося. Через кілька днів дачу вже в Гостомелі, яка теж належить нібито сину Симоненка, підпалили невідомі і розтрощили той самий Астон Мартін. А через пару місяців на лідера комуністів був вчинений замах. Симоненко стверджував, що кілька людей почали битами розбивати машину і кидати пляшки із пальною сумішю. Але активісти майже одразу після інциденту показали абсолютно неушкоджене авто Симоненка. Натомість в одного з активістів стріляли з травматичного пістолету і влучили йому у голову. І хоча у Симоненка була дружина і двоє дітей, це не врятувало його від класичних замовних статей наприкінці 90-х. Так, в 98-му році під час виборів до Верховної Ради газета Дмитра Гордона «Бульвар» повністю передрукувала матеріал «Червоні поголубіли» з оригінальною назвою: лідер українських комуністів Петро Симоненко – гомосексуаліст? Знак питання. Ну, що тут сказати, для Гордона випускати подібну джинсу – тема буденна. Але сам Петро Симоненко, який культивував образ зразкового сім'янина, у 9-му році несподівано подає на розлучення і одружується на керівниці інформаційного агентства «Голос.UA». Оксані Ващенко. З Ващенко Симоненко познайомився під час президентських виборів 4-го року. За словами Ващенко, разом вони були з 6-го року. Ще до весілля вона народила доньку, а пізніше 2 синів. Ображена на чоловіка, з яким вона прожила у шлюбі 35 років, колишня дружина Світлана, назвала такий вчинок збоченням, бо Ващенко була молодша за Симоненко на 26 років. Одвічний конкурент по партії Леонід Грач саме після цього вчинив свою останню спробу скинути вождя з трону.
Він говорив, що у вигляді Оксани з'явилася маленька Рая Горбачова, яка заправляє міськами Петра Миколайовича і партійними справами. Після цього грач виступав із заявами про корупцію компартії, за яку відповідає Симоненко особисто. Він стверджував, що Андрій Клюєв курує роботу з парламентом і вже втомився чути від Петра Миколайовича постійне «дай-дай-дай-дай». І навіть погрожував оприлюднити якісь записи розмов, що допоможуть захистити компартію від Симоненка. Чим це завершилося, ви вже знаєте. Грач не отримав достатньої підтримки і був виключений з фракції та з партії. До речі, ці записи грач так і не опублікував. Може, боявся зіпсувати ними імідж компартії, а може, у нього нічого і не було. І він просто додатково тиснув на Симоненка, якому точно було що приховувати. Я схиляюся більше до другого варіанту. А як ж там наші молодята? Поживши у маєтку сина, вони переїхали до маєтку тещі. Симоненко знову стверджував, що живе там тимчасово, але в реальності він з новою родиною жив там аж до 22-го року. Влітку 22-го у мережі виклали фото садиби Симоненка у селі Березівка, що біля Києва. У щасливої родини виявилося власне озеро у формі серця. Величезна територія з сосновими насадженнями та власне сам двоповерховий будинок з терасою. У холі між другим та першими поверхами звисає величезних розмірів кришталева люстра. Звісно, це далеко до золотого стандарту Пшонка і тим паче Януко. Але від життя чесного політробітника це ще далі. Хоча в певному сенсі варто віддати належне лідеру КПУ. Поруч із позолотою майорів прапор КПУ, а у бані лежала шапочка з гербом СРСР. Цікаво, чи були у нього труси з гербом Радянської імперії. У мене в дитинстві були. Не знаю, що у моїх батьків тоді було у голові, та й у мене також. Але повернемося до другої дружини досвідченого комсомольця. Окрім сайту Голос.UA, у неї був канал на Ютубі з аналогічною назвою, на якому за день до початку повномасштабної війни Оксана Ващенко розмовляла з політтехнологом Андрієм Єрмолаєвим. Під час інтерв'ю Єрмолаєв заявив, що в Україні секретно ведеться розробка ядерної зброї. І тому Путін визнав ЛНР і ДНР, і що Зеленський через свої амбіції провокує Росію, а також запропонував побудувати нові стосунки з частково визнаними республіками. Після цього ютуб-канал видання не оновлюється, але сайт Голос.UA продовжує працювати, хоча він і заблокований в Україні. Тож куди зник особисто Симоненко? Після Революції Гідності і фіаско компартії на виборах 2014 року Симоненко регулярно допитували СБУ, але жодних звинувачень йому не було висунуто. Взагалі уникати судової відповідальності – це якось надзібність Симоненка. Наприклад, у 2007 році Петро Симоненко з трибуни Верховної Ради зробив заяву про те, що Адольф Гітлер вручив Роману Шухевичу два залізні хрести. Діти Романа Шухевича подали позов до Печерського районного суду Києва. І під час судового розгляду ні він, ні його представники не змогли навести ніяких доказів того, що така подія дійсно була. І коли суд визнав Симоненка винним і зобов'язав стягнути з нього символічну суму у 14 гривень, але не 78, а 50 копійок, виявилося, що виконавча служба не змогла знайти у Симоненка майна на цю суму. Можливо, дійсно, все, чим володів Симоненко, було записано на його дітей, дружину, тещу та інших родичів. Після початку АТО Симоненко зустрічався з представниками Європарламенту в Брюсселі. Він розповідав їм про розгул націонал-фашизму на території України. Такі ж заяви він робив із трибуни Верховної Ради. І одного разу його ледь не побили депутати від «Свободи». Але Симоненко мужньо сховався за спинами комуністів. Ти чого, бошльо, під юбкою баби заховався? Також він оскаржував заборону компартії, і доволі успішно у деяких випадках, та регулярно їздив до Росії, де зустрічався з російськими комуністами і так званими борцями з фашизмом. Виступав на російському телебаченні, де в одному з етерів Соловйова з підозрою до Симоненко поставився колишній депутат регіонал Ігор Маркін, звинувативши його в тому, що навіть Соловйов не повірив. Агент СБУ. И об этом всем уже прекрасно и понятно. Вы платите, послушайте, вы 5 миллионов долларов получили за то, что сдали Спиридона. Вы 750 миллионов долларов получили с контрабанды за то, что были на бэк-вокале у Януковича. И не о товарищах своих вы думаете, а о домике. И вот я тебе подумал, вот твои 300 серебряников, Иуда. Вот то, что тебе, вот твоя цена. Иуда, понял ты кто? Ты сдал всех, всех своих товарищей. И с этим негодяем разговаривать не о чем. Спокойно. А на українському ТБ Симоненко виступав рідко, але якщо й виступав, то на каналі «Наш» Мураєва. За що у 2021 році Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення звернутися до суду з позовом про анулювання ліцензії телеканалу.
за слова Симоненка в ЕТРі. Бо, зокрема, він там говорив про громадянську війну на Донбасі, неофашистів при владі, а також про державну фашизацію. Вже 11 серпня 2023 року СБУ повідомили про підозру Петру Симоненку. Виявилося, що у період окупації Київщини він звернувся до вищого військового політичного керівництва Росії щодо евакуації його і його родини. За ним був відправлений загін спецназу РФ. І цей спецназ він особисто зустрів і розквартирував у власному будинку та забезпечив продовольством. Потім з 4 по 8 березня 2022 року окупаційний спецпідрозділ супроводив Симоненка та його близьких через блокпости на території Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій» Комуністичної партії Радянського Союзу. Господи, скорочену назву я навіть зачитувати не буду. Ця організація повністю підконтрольна Кремлю і очолювана лідером російських комуністів Зюгановим. Саме за вказівкою Зюганова Симоненко почав проводити активну публічну кампанію на підтримку Росії. Так у жовтні 22-го року екс-нардеп взяв участь у 22-й міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила на Кубі. У своєму виступі він намагався виправдати вторгнення Росії та легітимізувати захоплення частини території України, а також діяльність так званих ЛДНР. Що якоби я сепаратизмом займаюся в Україні і підтримую терористичні організації. Згодом у квітні 23-го вже екс-лідер КПУ взяв участь у з'їзді антифашистського форуму, який відбувся у Мінську. Там він висловлювався за продовження агресивної війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї проти так званих нацистів. 20 січня вже цього року СБУ оголосило колишнього лідера вже остаточно забороненої комуністичною партією України у розшук. Згодом з'явилася інформація, що у Мін'юсті наблизилися до конфіскації низки нерухомості компартії. Мова йшла про нежитлові приміщення орієнтовною площею близько 1000 квадратних метрів. Всього, за даними Мін'юсту, близько 150 об'єктів нерухомості, адміністративні будівлі, житлові будинки, квартири, земельні ділянки були власністю КПУ, але завчасно були переписані на близьке оточення Петра Симоненка. Доля ж маєтку Симоненко у Березівці та його іншого майна поки що лишається невизначеною. Сам же Симоненко з родиною схоже, що остаточно заліг на дно на Росії. Звісно, його будуть використовувати для російської пропаганди, бо вкладені грошики ж треба якось відробляти, але претендувати на щось більше він явно вже не здатний. Чи був Петро Симоненко ідейним комуністом? Судячи з його публічної риторики та понятійного апарату, просякнутого марксистсько-ленінськими гаслами, був. Але якщо зважати на його реальні дії, то він завжди намагався з будь-якої ситуації вичавити максимум користі для себе. Симоненко – це приклад класичного кар'єриста епохи застою. Він розумів, що якісне заможне життя йому здатна забезпечити лише робота на партію. Він поступово обростав зв'язками і знайомствами та підіймався кар'єрною драбиною вгору. Його, здавалося б, ідеальний план ледь не зруйнував розпад Союзу. Але і тут він вчасно зорієнтувався та, знайшовши підходящий момент, зробив вирішальний стрибок, очоливши Компартію України. Але весь цей час його тягнуло у бік Москви. Саме там він бачив можливу вершину своєї кар'єри. Чи був він агентом ФСБ? Немає сенсу заперечувати його співпрацю з російськими комуністами. Він постійно і послідовно поширював найпримітивніші і, як виявилося, доволі дієві російські пропагандистські наративи про фашистів при владі, про небезпеку для російськомовних, про необхідність союзу з Росією на противагу північно-атлантичного співробітництва та ЄС. І виникає логічне питання, чому СБУ не оголосило підозру про держраду до втечі Симоненка? Невже він дійсно глибоко інспірований агент СБУ? Про такі теорії ми зараз серйозно говорити не будемо. На ділі, скоріш за все, або Симоненко зливав слідчим СБУ дані про більш важливих осіб, або, скажімо так, знаходив з ними спільну мову. Ну або проти нього бракувало доказів для передачі справи до суду. Бо поки що лише за слова у нас на пляшку не саджають. Зараз важливо те, що кар'єра Симоненка зробила черговий виток, і тепер він переїхав в Україну, якою так захоплювався. Тільки роль у нього явно не та, про яку мріяв колишній вождь українських комуністів. Зараз він усього лише озвучує тези, які йому диктує Зюганов та ФСБшники. Залишається побажати йому лише одного, щоб його кар'єра комуніста врешті прийшла до логічного фіналу в українській в'язниці. Ну а вам я бажаю натиснути вподобайки, коментар написати, стати спонсором і залишатися тут на каналі і надалі, бо цікавих і актуальних відео в тому числі готується чимало. До зустрічі!